Українського царської армії. Героям слава! Тримай! На Банковій були перші сутички, пошкоджені були включені сльозогінні гази і були вже перші хворі. А треба було медичних працівників, а я як лікар, в той час я перебувала в відпустці, і я мала змогу залишитися на ту допомогу. Мене визначили, відразу направили ввечері, в 10-й годині вечора, в медпункт, який на очах створювався, який дислокувався на Гончара 33А в приміщенні Народного руху України. І тільки мені виділили стіл і крісло, тут вже привезли пацієнтів. Три молодих хлопці, які були побиті з травмою голови кровотечами і дією сльозогінного газу. Мене вразив героїзм, патріотизм і самопожертва, в першу чергу молодих людей. 18 лютого був вбитий. Мій друг мого сина, це Ігор Сердюк, він Небесні Сотні, який був прапороносцем. Він навіть не поїхав додому на Новий рік, на Різдвяні свята, бо казав, що моє місце тут. Кожен раз, коли він десь був, він приходив до мене, в мене був комп'ютер, і казав: «Пані Лесю, покажіть мені, як я виглядаю, як я з прапором». Він так з такою радістю ходив, і я хочу переслати своїй 16-річній дівчинці, дочці. 18 січня, коли всі масово пішли під Верховну Раду, коли мали вирішувати це важливі питання, він своїми земляками пішов теж туди. Ще мені представили своїх земляків, попрощався, він мене кликав: «Пані Лесю» та далі. А потім мені повідомили. Ми цілий день не знали, що там сталося. Там, а вночі привезли його земляка, який аж дістав такий психоневроз. Із-за того, що він того Ігора Сердюка разом з іншими виносили з-під тої Верховної Ради, бо його поранили в сонну артерію. І від тої кровотечі він на місці помер. Таких прикладів і на Майдані багато, і в історії нашої України теж дуже багато. Кожен українець, кожен житель України повинен пам'ятати пророчі слова нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який своїм життям, своїм прикладом показав ту любов до України. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.